7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Простяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія опрацювала майже 40% бюлетенів. За попередніми підрахунками, лідер президентських перегонів Володимир Зеленський. У нього понад 30% голосів виборців. На другій позиції чинний президент України Петро Порошенко. За нього проголосували майже 17% українців. Понад 13% віддали голоси за лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко. Четверте місце посідає Юрій Бойко. Він набрав понад 11% голосів. 6% має Анатолій Гриценко і майже 6% Ігор Смішко. І 5% в Олега Ляшка. А ще ЦВК опублікувала остаточні дані щодо загальної активності виборців в Україні. Згідно з ними, свій вибір напередодні зробили 63,52% громадян. Тобто на дільниці не прийшли майже 11 мільйонів виборців. Щодо активності по областях, то найвищою вона була у Львівській, Волинській та у Києві. Там свій громадянський обов'язок виконали понад 68% українців. Найнижчою активність виявилася на Закарпатті. До виборчих дільниць прийшли близько 47% жителів. Щодо Східної України, то тут за кількістю учасників виборчого процесу на першому місці Донецька область – майже 60%. Порівняно висока активність під час голосування є підтвердженням того, що українці відповідально ставляться до свого майбутнього. Про це, підсумовуючи вчорашній виборчий день, заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він висловив сподівання, що кандидати на посаду президента, які вийдуть у другий тур, чітко презентуватимуть свої виборчі програми та забезпечать стабільність життя у нашій державі. Показали на весь світ, а саме головне самі собі, що Україна є демократичною державою, тому що всі мали можливість спокійно прийти, демократично проголосувати і віддати свій голос за покликом свого серця і розуму. Зрозуміло, що буде відбуватись другий тур виборів, і дуже важливо, щоб наш вибір, який ми зробимо вже у другому турі, співпадав з нашими бажаннями, з нашими поглядами на майбутнє. І мені би дуже хотілося, щоб всі ті програми, всі ті плани, які будуть про які будуть говорити кандидати, що вони були реалістичними. Ми не один раз вже розчаровувались, і я вважаю, що цього неможливо сьогодні допустити. Ну і нагадаю дані національного екзитполу. Згідно з ними, понад 30% набирає Володимир Зеленський. На другому місці нинішній президент Петро Порошенко. Його підтримують майже 18% виборців. Третю сходинку посідає лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона отримала 14% голосів. Юрій Бойко четвертий. Він набрав майже 10%. А за Анатолія Гриценка проголосували 7% опитаних виборців. Трохи менше набрав Ігор Смешко. За лідера радикальної партії Олега Ляшка віддали голоси майже 5% опитаних. За Олександра Вілкула 4. Варто зазначити, що до екзитполу не потрапили ті, хто голосує за кордоном, удома, у лікарнях і у в'язницях. Майже 2000 заяв про порушення. Такі дані оприлюднили МВС. Найбільше скарг надійшло з Дніпропетровської області та з Києва. Найпоширеніші – незаконна агітація та фотографування бюлетенів. Поліція відкрила 31 кримінальне провадження. Поміж них 3 – за статтею «Теракт». Усі вони стосуються повідомлень про замінування у Дніпрі. Зафіксовані курйозні випадки. У Сумській області один з виборців намагався з'їсти бюлетень. Зупинили його спостерігачі на дільниці. Якихось потужних резонансних подій у нас не відбулося. В основному особовий склад всіх підрозділів, завдання згідно проведених раніше розрахунків, виконав. Події, які пов'язані з порушенням виборчого законодавства, я думаю, що у нас постійно була така інформація, у нас зареєстровано до єдиного обліку 1927 подій, складено 18 протоколів. І відкрита ЄРДР 31. 8 непунктуальних дільниць, мертві душі у списках, прихована агітація, чорнило, яке згодом зникає, та народження немовляти під час волевиявлення. Як голосував Київ? Любов Кукла розповість. Голосували за будущого президента нашого. В 11 тут було практично не пропихнуться. Голосували, порушували і навіть народжували. 8 дільниць почали роботу із запізненням. Втім, це порушення не надто суттєве. І зрештою у столиці працювали всі дільниці. Людей дуже багато, йдуть дуже активно. В основному утром ми вимушені були просити людей почекати на вулиці. Було вже не продихнути. Були
навіть ті, хто встиг і проголосувати, і народити. Це сталося на дільниці, яка розташована у пологовому будинку. І саме цей випадок став чи не головним курйозом цих виборів. Вона родила дівчинку не на участку, вона родила, звісно, в родильному залі, як положено мамочкам. Але в течение часу її, в общем-то, привезли к нам на каталке, главврач этой поликлиники. И очень корректно мы ее приняли. И она очень довольна тем, что ей пришлось уже в новом статусе голосовать за будущего президента нашей страны. Щоправда, не обійшлося і без скандалів. На одній з дільниць була спроба внести в список мертві душі. Ще на кількох громадські активісти вгладіли незаконну агітацію. А ось відео, яке люди виклали у соцмережу. Виборча дільниця номер 417. Там люди посварилися нібито через видачу ручок з чорнилом, які зникають. Працівниці комісії заявили, що ця ручка не їхня, її хтось підклав. Хоча загалом ситуація була доволі спокійною. А ще ці вибори стали таким собі селфі-флешмобом. Принаймні, всі соцмережі заповнені фотографіями виборців із дільниць. Не робили селфі? Ну, дочка, да, я ні. Ви робили селфі? Так, я робила селфі. Любов Кукла та Вячеслав Фролов, телеканал «Інтер». Ну, а які порушення фіксували напередодні в регіонах? Про це у наступному матеріалі. У Миколаєві жінка винесла виборчий документ з дільниці, мовляв, зранку здійснила всю необхідну процедуру голосування, отримала бюлетень, заховала його у пакети, вийшла з дільниці. Де документ був протягом кількох годин, невідомо. Зрештою, на місце викликали поліцію, а бюлетень вилучили. Це не цільове його використання, це невірне обращення з виборчою документацією. І отут вже можуть бути проблеми. На Буковині зафіксували випадки фото та відеозйомки бюлетенів. Саме цікаво, що це був сам офіційний спостерігач, який там голосував. Але виявилося, що він голосував за іншого кандидата, від якого він представлений. Теж цікавий факт. Тобто і таке навіть буває. У Харкові фіксували скарги на помилки у списках, випадки незаконної агітації, зайвих прописаних. Є факти псування бюлетенів. Найбільше майже 30 разів виборці намагалися сфотографувати свої документи для голосування. А що це документи? Що фотографувати? Що результати цього? Ні, фотографувати нельзя. Так, треба про нарушення. Він тільки що фотографував. А ось які порушення зафіксували громадські активісти. В деяких ДВК були не опломбовані скриньки для бюлетенів, тобто також вони були опломбовані з запізненням. Про це були складені акти про порушення, скарги нашими волонтерами. На 168-му окрузі зафіксована мінімум одна дільниця, де окрім норм було прийнято понад 500 бюлетенів. На Львівщині громадські організації зафіксували незвичні курйозні порушення. На одній з дільниць члени ДВК почали заповнювати протоколи, ставили печатки та свої підписи. Кажуть, хотіли зекономити час після закриття дільниць. На Кіровоградщині до поліції надійшло 40 звернень на можливі порушення виборчого законодавства, найбільше через фотографування громадян з бюлетенями та відсутність виборців у списку. А от громадські спостерігачі звернули увагу на людей, що проводять екзит-поли у Кропивницькому. Сітки. В ряді округів, скажімо так, людей там так чи інакше стимулюють певний період перед виборами, а потім контролюють, як вони проголосують. На мою думку, такі от псевдоекзит-поли, це може бути також перевірка тих от людей, да, яких там по сітці. Дніпропетровщина побила рекорди з'явки виборців близько 60%. Однак в обласному осередку Комітету виборців України заявляють про можливу масштабну фальсифікацію результатів виборів. Можливі якісь загрози під час транспортування виборчої документації. Ну і потім всі будемо чекати, як буде відбуватися процедура прийняття на окружних виборчих комісіях. У Варшаві довелося продовжити роботу виборчої дільниці. Охочих проголосувати за президента України виявилося аж надто багато. На момент планового закриття дільниці о 20-й вечора у черзі лишалося ще понад 300 людей. Тож, з огляду на це, голова ДВК ухвалив відповідне рішення. Посольство цьому посприяло. О 6-й ранку завершилося голосування за кордоном. Останньою зачинили дільницю в Сан-Франциско. У ЦВК порахували вже майже 90% бюлетенів у межах закордонного виборчого округу. Найбільшу підтримку за кордоном здобув Петро Порошенко. Свій голос за нього віддали понад 38% наших земляків. Шоумен Володимир Зеленський отримав майже 26% голосів. Анатолій Гриценко – понад 10%. Загалом за кордоном працювала 101 виборча дільниця. Ну і на цю годину все. Свіжі цифри підрахунку голосів будуть уже о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.